Богатенька сама, дякую. Боже, не встигаю вас всіх скріпити. Термі, дякую. Терміта мені за дружину забрали. Зараз вам ще тоху попробую зловити. Так, мені Оскара ще заберіть стільки. Ви можете прямо в цілічку заходити і там забирати людиночку. Хух, оце, конечно, ви даєте. Зараз я побачу, як ви тоху забирати. Тоху, деньки сама, дякую. Я вас зараз поставлю, бачите? Оскара мені заберіть і тоху поставлю. Там тоху нам уже всю цільку дозберує. Бачите, яка шалена людиночка. Треба забрати. Друзі, не бачу підписок. Зайшли, підписалися. Я ще 40 секунд чекаю, іду вимикати. Якщо не буде плюс 120 друзів у тоху, вимкну, вийду, верну монатки людині. Людина вам вже фобоксик кидає. Пасібочки, ставлю вам ще тоху. Заберіть мені пасібочки. За терміт, дякую. Тоха забираємо, Бориса заберіть мені поверчаткам, дякую кожному. І вступайте в командочку, підтримайте командочку, браслетиком, палочкою, будемо вам безмежно вдячні за все. Мішанчика заберіть поверчаткам, і ще Потапа, бум, Вікторія, тенька сама, Боже, вже 80% цілечки зібрали, ви що такі шалені? Смайлик, тенька сама, і ще смайлик нам, Боже, ви що? Дякую. Бум, Оскар, thank you so much. Боже, ви шалені, я ж всіх вам не встигну зловити. Ви що такі шаленючі? Дякую кожному. Ого, оце, звісно, розігналися. Пасібочки, друзяшки. Зараз почекайте, Оскара вам зловлю, поставляю. Так, я зараз іду вимикати іду, друзяшки, то треба кожну людиночку забрати. Домовилися? Так, кого я ще когось зловлю? Боже, ви ж такі шаленючі, що я всіх просто не встиг вас зловити. Так, все, я пішла вимикати, друзі. Повинні бути два топчика і скринічка. Там уже топ-2 у нас. Бум, Вікуська, дякую. Спасибо, квіточка, я не встигаю всіх ловити, друзі. Так, пішла вимикати, повинна бути скринчка і два топа. Там уже у Віка в топ-2. Оце ви боретесь за друге місце. Оце, звісно, боротьба. Топ-20, гайз, спасибо за 20 місце. Найкраще, друзяшки. І ще би тебе тикали і поділилися нашу трансляцію. Так, давайте, знаєте, що поставимо тепер? Тепер коронки будемо збирати. Так, а я пішла вимикати. Повинна бути скринчка і два топчика, друзяшки. Скринчка і два топчика. Спасибо, смайлик, thank you so much. Смайлика задружили, забрали. Так, друзі, скринчку мені не ображайте. Є підписка? Є. Добре. Поїхали далі. Скринчка, топ-2 вже смайлик, там вже боротьба за друге місце. У вас повинен бути топ-1. Ванечка, бум! Спасибо, Вікусечка. І топ-2 уже Віка. Два топа повинно бути. Все, пішла вимикати. Зайшли в скринчку, підписались, збільшили свої шанси отримати монетки. Скринька і два топчика. Скринчку і два топчика забрали. Пішла далі вимикати. Смайлик, дякую. Так, пішла вимикати. Є підписка. Андрій Тихий, дивимося вас. До кожної динчки захожу, друзяшки. Два топчика і скринчка повинна бути. Немає закритих друзів. Закриті друзі розцінюються як невзаємні. Так, Марійка, дивимося вас. Два топчика і боксик повинен бути. Є чи немає? Є. Поїхали далі. Друзі, два топа і скрінчку мені забирайте, не ображайте, є там підписка? Так, зараз гляну. Є, молодці, друзі, робимо 1900, зайшли, підписались. Тоха сьогодні взагалі вже 5-й чи 4-й бук скидає, не знаю який. Там на 500 людей зайчики. Вас 600, збільшить свої шанси отримати монетки. Вікторія, дякую, квіточка. Дружимо наших шалених топів. Міхаїв, дякую, мікрогрін забрали. Оскара заберіть мені поверчатком. Thank you so much. Всі, хто ось тут вилітає, то кожну людиночку треба забрати. Домовилися? І ще та патулечка, і ще ділимося, ще й монетку можна зловити. Молодці, оцю скринчку вже трохи класно забрали. Друзі, хто має змогу, закидайте вже наступну скринчку. Уже прямо зараз можете. А хто нас? А хто? О, смайлик тут теж оформив підписку. Пасібки, thank you so much, смайлик. Welcome to you, я не побачила. Ренатку забираємо. Всі, хто тут вилітає, то кожну скринчку мені заберіть. Хто має змогу, то закидайте вже наступний сундучок. Друзяшки, поки класний онлайн, закидайте боксики. Деніс, дякую. Микиту забираємо. Евеліночку задружіть мені. Всі, хто ось тут вилітає, дякую кожному. Вступайте в команду, підтримайте нашу команду. Командочку, друзі, максимально. До рами, юзера, ексмі, дружимо. І ще потапотулькайте, поділіться, друзі. Озимик фарм, дякую вам велике. Озимик фарма забирає мені поверчатком. Привітики всім, привітики. Так, і ще потапотулькайте і поділіться. Так, Катеріночка, поїхала вас, поставимо в закріпчики. Дякую, жіночий одяг, теньки самач. Команду, все в команду. Браслети, палочки, все, що є, все в сім'ю. Так, Катерінка, поїхала вас дивитись. Бум, смайлик, пасибі. Є підписка, є. Там людинка забрала 3500 і її 600. Заберіть собі Катерінка. Юлія, дякую. Всі, хто тут, друзі, хто має змогу, краще скринчику закиньте. Поки класний онлайнчик, поки він не впав, закидайте боксики, бо потім ваш боксик тільки розганяє і підписки не йдуть такі класні, як хочеться. Пасібочки, там 100-150 друзів. А коли от є люди, то на вас більше людей підпишеться. Пасібочки, хамо задружили, забрали. Всі, хто ось тут вилітає, то кожну людиночку мені заберіть. Бум, смайлик, thank you so much.
Дякую, дякую. Смайлик там уже в топ-1 залетів, вже всіх перегнав. Оце ви шалені, почекайте, зараз зловлю вас чи не зловлю. Друзі, краще боксика киньте, якщо маєте змогу. Всім привітики, привітики. Да, в нас буде сьогодні ефірчик. Вікуська, дякую. Thank you so much. Hello, hello, the boss. Так, смайлика, мішанчика забираємо. Юлічка, привітики. Юлічку дружимо-кружимо. Максимальна підписка на кожного, всіх, хто тут вилітає. Хто має змогу, закидайте уже наступний боксик. Юля, бум, спасибо за палочки. Дякую. Хто має змогу, то такі палки закидайте. Вони нам дуже нужні. Анечка, дякую. Анечку, Вероничку, дружимо. Друзі, хто має змогу, боксіка, скринька, надо скринька. Асікс, дякую. Діна, заберіть мені поверчатком. І ще по тебе тільки, коли поділилися, є підписка на топчиків, то є закріпчики. Треба кожну людиночку забирати. Так, давайте я вам кину скриньку. Кину скриньку. Ой, не то кидаю, боже. Спасибочки, лол, дякую. Вікторія, thank you so much. У нас там вже кардинально змінилися топи. Смайлик, thank you so much, дякую за короночку. У нас вже там топ-1, смайлик, топ-2 вже, Вікторія, топ-3, Ваня, топ-4, Містер Маріан, топ-5, Оскар, 6, Артефакт, 7, Ланочка, 8, Мішаня, 9, Тохо, 10, Терміт, 11, Ксюша, зайчки, Ксюшу мені обіжаєте, 12, Ігор, 13, Шкарпетки, 14, Українські прикраси, 15, Анітка, 16 у нас Ксюшка, 17, Юлічка, 18, Георг. Боже, там треба забрати 18 топів, зайчики, по-хорошому, по-хорошому. Так, привіт, привітики, поїхала ставити вас в закріпчики. Так, почекайте, дайте телефон поставлю на зарядку, бо так ми... Боже, що це летить? Що це летить? Так, і ще летить щось конкретно, вертольот, напевно. Ну, то таке. То таке, так, є підписка, є. Є, забирайте собі нікнейма, він взаємненька людинка. І ще потепатулькайте, поділіться. Забрала мені топів, написали слово готово, спіймав, спіймали, забрав, забрали. Привітики, привітики. Друзяшки, дружимо наших топчиків. До рами, дякую. До рами забрали поверчатком. Мікрогрін забираємо. Всіх, хто там вилітає, то кожну людинку треба забрати. Домовилися, Асік, дякую вам велике. Асіка мені забрав, він задружили, до серця прижали. Філ офіс, дякую вам. Опана! Пасівки, thank you so much, смайлик, дякую вам велике. Вийшов на смайлик, тут уже цільку дозбери. Дякую кожному за цілечки, котики, дуже дякую вам велике. Асікса, Філа забрали. Хто має змогу, закидайте скриньку, поки є онланчик, котики. Бо впаде онланчик, не буде сенсу закидати боксики. Філ, дякую вам велике, смайлика заберіть. Пасибі кожному, дякую, друзяшки. Найкраще просто командочка. Ми топ-1, може там стільки балів назбирали, я в шоці. Вася, дякую. Хто забрав топів, давайте когось поставлю в закріпи, друзяшки. Пишіть слово готово і обов'язково вступайте в командочку. Всіх поставлять. Бум! Артефакт, thank you so much. Дякую. Дайте вам артефакт, ще зловлю. Пасибі за цілечку. Дякую за опана. Спасибо. Роксі, thank you so much. Дякую. Дякую кожному. І ще, будь ласка, потепатулькайте і поділіться трансляцією. Пасибі. Хто забрав топ? Пишіть слово готово. Зараз артефакта мені заберіть. Я вам ще Роксі поставлю. Артефакт, до речі, взаємненький, заберіть собі чоловічка. І ще тапатулічкаємо і ділимося. Дякую кожному за підтримочку, мені дуже-дуже приємненько. Так, ми вже з вами 1,2 мільйона лайків натапили. Оце ви сьогодні шаленючі, конечно, я в шокі, я в шокі. Пасівочки, смайлик, дякую, розочку забираємо. Так, вам ставлю ще, будь ласочка, ось Роксі Шоп мені заберіть, дякую за цілечку. Андрія, дружимо, смайлика забираємо, Мішанчик, дякую вам велике. Всі, хто ось тут вилітає поверчатком, то кожну людиночку забирайте, домовилися. Пасівки, thank you so much. Уже не розганяється активчик, тому що ми вже з вами давно в ефірчику, друзяшки. Це якби на початку ви такі скриньки кидали, то, звісно, було б чудесненько. Пасібочки. Так, Роксі, мені забирайте. Роксі ще, до речі, взаємненька, всіх забрала. Забирайте собі. У нас сьогодні наступний ефірчик буде десь годиночки о 5-6. Домовитись десь о 5:30, десь так буду. Пасібочки, хто там виходить вже від нас. Зайка, дякую. Боже, голос пропав. Почекайте.